і приготуватись від міністерства. Олег Ляшко, Радикальна партія. Тривалий час ми добиваємося, щоб в парламенті було розглянуто закон і повернули державне фінансування закладів профтехосвіти. Ми не можемо розглянути цей закон. Ми добиваємося розгляду законів, які б дали можливість реально знизити вартість житлово-комунальних послуг, створити сприятливі умови для збільшення видобутку власного газу. Ми не можемо добитися в парламенті розгляду цього закону. Ми добиваємося, щоб мільйонам українських пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень, підняли цю пенсію на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Ми не можемо добитися розгляду цього закону. Натомість у самий продуктивний день парламенту, четвер, четвертим за в порядку денному стоїть питання спирту і тютюну. Ви знаєте, у фільмі «Місто встречі змінити нельзя» казали, «Женщину не обманеш, вона серцем чує». Тому я вам хочу сказати, що нічого нас дурити. Якщо тут з'являються ці питання, це означає, що це лобістські питання,